У МЗС України наголосили на неприпустимості розгортання російських військових сил на території Казахстану. В країні вже понад тиждень тривають масові протести. Для їх придушення влада Казахстану звернулася до організації договору з колективної безпеки. Нагадаю, до ОДКБ входять лідери Росії, Білорусі, Казахстану, Вірменії, Киргизії та Таджикистану. Під цим приводом стало можливе розгортання російських військ на території Казахстану. Вони облаштували блокпости та взяли під свою охорону об'єкти критичної інфраструктури. У МЗС України наголосили, іноземні війська мають поважати незалежність, суверенітет та національне законодавство Казахстану і міжнародне право. Путін наголосив на легітимності і законності перебування своїх військ в Казахстані. Президент Росії зробив цю заяву під час онлайн-переговорів членів ОДКБ. Він, щоправда, пообіцяв, що цей контингент перебуватиме в Казахстані обмежений час, а після виконання функцій його виведуть з республіки. А за даними Міноборони Росії, для доставки так званих миротворчих сил організації договору про колективну безпеку було залучено понад 70 літаків. Перед тим президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв у ході позачергової сесії Ради колективної безпеки повідомив, що сили ОДКБ на території Казахстану вже тоді налічували понад 2 тисячі осіб і 250 одиниць техніки. Токаєв обговорив ситуацію в Казахстані з главою Євроради Шарлем Мішелем. Європейський лідер зауважив на важливості повного дотримання прав людини та основних свобод. Президент Казахстану запевнив Мішеля, що буцімто проти мирних протестувальників сили не застосовували. Побільше наголосив на тому, що Казахстан планує продовжити зміцнювати партнерство із ЄС. За даними МВС Казахстану, від початку масових акцій силовики затримали майже 8 тисяч мітингувальників. Підтверджена інформація щодо загибелі – це 164 протестувальники. Найбільше постраждалих зареєстровано у місті Алматы. Там загиблих нараховують 103 людини, серед яких діти. І щонайменше це двоє дітей офіційно підтверджених. Юрій Подорожній, політтехнолог, з нами в студії. Пане Юрію, доброго вітаю ранку, вас. Доброго ранку. Держсекретар Сполучених Штатів, коментуючи прихід, зокрема, російських військових на територію Казахстану, заявив про те, що потрібно бути готовим до того, що якщо покликали росіян до себе додому, вони можуть і не погодитись просто так піти. Президент Путін сказав, що виведемо. Щоправда, коли – незрозуміло. Як вам ситуація, в якій опинився зараз Казахстан, коли контроль над об'єктами критичної інфраструктури здійснюють військові іншої держави? Я вам більше скажу. Ви от в підводці говорили про те, що в ОДКБ входять лідери країн, але насправді це цілі країни і цілі армії туди входять. І очевидно, сьогодні присутність російської армії на території Казахстану можна вважати легалізованою окупацією. Я думаю, що в кінцевому підсумку ми свого часу будемо оцінювати появу російської армії на території Казахстану приблизно так само, як оцінювали події в 50-ті роки в Угорщині, а в Чехословаччині, тоді хотів сказати Чехії, як зараз, але в Чехословаччині. Все це сьогодні є така легалізована окупація, яка прикрита проханням президента Токаєва ввести російські війська. Звісно, росіяни стали такими, знаєте, єдиними вигодонабувачами цієї ситуації, яка склалась в Республіці Казахстан. І очевидно, знаєте, коли проглядаєш, з якою швидкістю російські війська потрапили на його територію, з якою миттєвою швидкістю було звернення в ОДКБ, пригадаємо, як події розгортались. Першими, хто заявив про введення, це були вірмени, бо росіянам не з руки. Ми ж уже в підручниках будемо читати з вами там через роки, що було таке звернення, і першими, хто відгукнувся, були вірмени, що само по собі викликає, ну, знаєте, здивування.
виживання, принаймні враховуючи і потугу вірменської армії, і про свої проблеми з азербайджанцями. Але насправді це все є така, ще раз наголошу, що, як на мене, легалізована окупація Казахстану. І те, що Путін заявляє, що будуть незабаром виведені війська, я би оцінив це, знаєте, як словом «побачимо». Побачимо, тому що мало віриться. Ніякої впевненості у цьому нема. Пане Юрію, а от сам механізм ОДКБ, який був застосований, тому що він закріплений як інструмент міждержавного врегулювання військових загроз на регіональному рівні, включаючи туди боротьбу із наркотиками і психотропними засобами. І наразі ОДКБ – це військовий союз. Це країни, які об'єднались на противагу чи не на противагу НАТО, але тим не менше туди увійшли країни колишнього Радянського Союзу, які вважали себе в орбіті геополітичного впливу Російської Федерації. І саме ці країни там сьогодні знаходяться. І цей інструмент, він дійсно прописаний в документах як інструмент захисту країн, які увійшли в нього. Але ми ж з вами розуміємо, що таке військовий союз. У військового союзу є не тільки оборонні якісь речі, або, наприклад, як ви наголосили, питання боротьби з наркотиками, а ще й наступальні. От Російська Федерація сьогодні веде війну з Україною, а я не виключаю, що колись наступить момент, що Російська Федерація звернеться до своїх союзників по ОДКБ з проханням допомогти у цій війні проти України, тим більше, що ми з вами бачимо взагалі реальність розвитку таких подій. А зможе вона собі це дозволити, пане Юрію, з огляду на реакцію Заходу і того ж Європейського Союзу? Ну, подивіться, сьогодні реакція Заходу є достатньо млявою, навіть по подіям в Казахстані. До неї не були готові ні в Сполучених Штатах Америки. От подивіться, наскільки організовано було все в Москві, тільки почались події, одразу введені війська там і так далі. І наскільки млява і якась незрозуміла позиція Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу. А чи може ця хороша підготовка означати, що, в принципі, в Кремлі знали ще до початку мітингів? Ця хороша організація може означати не те, що вони знали, а й організували її. Угу.